Згідно легенди навчання, під час бою троє наших морпіхів отримали поранення різних ступенів важкості. Самостійно надати собі допомогу вони не могли, тож на їх порятунок вирушив медик підрозділу. Діставшись 300-го, він одразу забирає з його рук зброю, аби уникнути непорозумінь з травмованою людиною у стресі. Перевіривши бійця на поранення, санінструктор зупиняє кровотечу та транспортує постраждалого до пункту сортування поранених. Личный состав уже делал такое в зоне ООС. И сейчас подготавливаем новый личный состав к выходу в зону ООС. Сегодня мы вырабатываем мышечную память, чтобы мои коллеги знали это закрытыми глазами. Тут військовому надають першу медичну допомогу, стабілізують та готують до медевакуації. Саме такий алгоритм відпрацьовують бойові медики під час ротації на Схід, де їм часто доводиться застосовувати свої знання і вміння. Проте, не дивлячись на солідний досвід, вони регулярно тренуються діяти швидше та ефективніше. На ротації у 2019 році я безпосередньо брав участь у евакуації поранених, бо я сам є старшим бойовим медиком. Безпосередньо я приймав участь у 19 епізодах евакуації поранених до медичних установ. Такі тренування дають нам змогу більш вдосконалити свої навички по сортуванню евакуації та надання безпосередньої медичної допомоги пораненим, та також ознайомитися з найсвіжішими методиками роботи з пораненими. Це навчання відбувається на тилі різних відних, що оголошує командир медроти. І хоча евакуйований боєць був поранений умовно, крапельницю йому ставили цілком реальну – з введенням голки у вену та її фіксацією. Далі – транспортування героя. Це стандартна навчання, воно проходить два рази на рік з різних тематик – розгортання пункту збору поранених, надання медичної допомоги, сортування поранених та евакуація, підготовка до евакуації, подальшому в шпиталь. Золота година – один з ключових термінів військової медицини, що означає час, за який пораненому бійцю необхідно надати кваліфіковану медичну допомогу і стабілізувати життєво важливі функції організму. І з кожною хвилиною, яка спливає, зменшується шанс постраждалого не тільки на ефективне лікування поранення, а й, власне, на виживання.